Наш бестселер та ваш улюбленець – Foam Cleaner – очищуюча піна для взуття. В новому дизайні – універсальний засіб для глибокого і м'якого очищення різних поверхень взуття, таких як шкіра, текстиль, велюр, завш, бамбук, підошва. І зараз покажемо, як це працює на цих кросівках. Якщо ви очищаєте підошву та гладку шкіру, то можна одразу нанести піну на поверхню взуття. Однак, якщо очищаєте замшу і текстиль, то додайте піну в ємність із водою. За допомогою щіточки з піною розрізьте круговими рухами брудну ділянку взуття, не докладаючи зусиль. Після очищення ретельно протріть серветкою або промийте взуття під водою, щоб видалити залишки піни з поверхні. Дочекайтесь повного висихання та насолоджуйтеся результатом. Як бачите, ви з легкістю зможете очистити взуття, як його поверхню, так і підошву. Хочеш переконатись? Замовляй онлайн.